вітер на Хмельниччині, скільки населених пунктів було знеструмлено в області та як з негодою впорались в обласному центрі. З Хмельницького до Закарпаття за останнім ведмедем Балу, який народився в зоокуточку парку Чекмана, приїхали працівники Національного природного парку «Синевир». Попелюшка у Великій Британії. Нову прем'єру казки за твором Шарля Перо готують артисти облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького. Жителька села Вочківці Волочиської громади Ольга Дем'янчук розповідає, електрики у неї не було з вечора, сьогодні до обіду вже з'явилося. Було вночі, я не знаю, я з вечора 8 годин ще було. Деколи, як така погода, то може і не бути, тут то нічого страшного нема. Люди ще не таке переживають. Якщо нема, то ви маєте можливість на чомусь готувати, у вас губка чи що? У нас газ є, а ми від світла не залежимо. У нас такий котел, що вітил, що газ. Вимушений переселенець, а тепер житель села Вочківці Віктор Валуєв каже, коли з'явилася електрика. Це в 11 часов вночі не стало де-то. І де-то в 10, а почало 11-го утра далі. Я з Донбаса, з Авдіївки їздить. Так що ми там півтора-два роки прожили без світу, без води, без нічого, без газу. Станом на 15.30 на Хмельниччині залишилося 4 населених пункти, частково знеструмлені. Про це розповів директор департаменту розподільчих мереж акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Андрій Чайка. Без електрики у них 194 споживачі. Працівники працюють. Прогнозований час ліквідації пошкоджень на 16 годину. В 16 годині плануємо забезпечити повністю розподіл електричної енергії по Хмельницькій області. Загалом 45 населених пунктів, 29 з них частково були знеструмлені сьогодні у Хмельницькій області, каже Андрій Чайка. Відключення відбулися внаслідок сильного шквального вітру і снігопаду. Знеструмлення споживачів 3990. Для ліквідації пошкоджень були задіяні аварійні бригади в кількості 31 бригади, 50 одиниць техніки, 123 працівника. Відзавтра на Хмельниччині негода послабшає, розповіла телефоном завідувачка сектору метеорологічних прогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. Вдень можливий невеликий мокрий сніг та ожеледиться на дорогах. Пориви вітру до 12 метрів за секунду. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Сьогодні з 2-ї години ночі в обласному центрі розпочали долати наслідки снігопаду. Про це Суспільному розповів заступник директора департаменту інфраструктури міста Василь Кабальський. За його словами, вночі техніка виїхала посипати дороги сіллю та піском. Ближче до 4-ї ранку розчищали від снігу. Водій приміського автобуса «Хмельницький шаровечка» Руслан говорить, через снігопад і ближче до обіду є труднощі з рухом транспорту. Від самого ранку їжджу, від 5 годин, але зранку чистилися, зранку було, але вже під обід я зовсім не бачу, щоб техніка їздила. Дорогу майже не чистять і не посипають. Постійно каша на дорозі. Водій автобуса «Хмельницький» підлісний Олексинець Петро каже, доїхав без перешкод. Хороша дорога, все нормально, все посипано, все ляля. В диспетчерській автостанції номер 3, що обслуговує приміські маршрути, нам розповіли, на рейс сьогодні виїхали всі автобуси. До Хмельницького через снігопад не прибули автобуси міжнародного сполучення, що прямували з центру та півдня України, розповіла диспетчерка автостанції номер 1 Валентина Петручак. Ці, які слідували з Одеси і з Кропивницького, там перекритий рух дороги. Є, затримуються. На 2-3 години автобуси, які йдуть з Умані. В місті весь день комунальники долають наслідки снігопаду, що розпочався зночі, розповідає заступник директора департаменту інфраструктури міста Василь Кабальський. Випустили першу техніку у 2-й годині на розчистку тротуарів. Це виїхало 3 трактори і піскорозкидач, який посипав тротуари. Коли 4-ї години виїхало на маршрути ще 9 одиниць техніки, піскорозкидачі, які обсипали наші вулиці і дороги. Також після 7-ї години вийшли дрівники. Всього було залучено комунальне підприємство 55 дрівників, і та 155 дрівників вийшли наших управляючих компаній, муніципальних компаній і 7 одиниць техніки. За його словами, весь міський громадський транспорт виїхав на маршрути без затримок. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Поїхали.
Це працівники Хмельницького парку Чекмена та Синівірського природного парку намагаються вкласти в клітку ведмедя Балу, який важить 3 центнери. Клітку з звіром намагаються винести з вольєру, в якому він жив, та завантажити на машину. Оп, давай, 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 давай. Ще, давай, давай, давай. Балу забирають з парку Чекмена і взагалі з Хмельницького. Ведмідь Балу, який 6 років тому народився тут, у Хмельницькому, у парку Чекмена, сьогодні вирушає на постійне місце проживання на Закарпаття, у Національний парк Синевір. Виконувач обов'язків директора хмельницького підприємства «Парки і сквери» Тарас Панасюк каже, Балу був останнім ведмедем за окуточку парку. Принаймні, в цьому вольєрі ведмедів більше не утримуватимуть і стежитимуть, як почувається їхній підопічний на новому місці. Він виріс нас на очах і нам дійсно не байдужа його подальша доля. Звісно, будемо сумувати, але ми думаємо, що йому буде там краще. Щоб забрати Балу з вольєру, ветеринар вколов ведмедю снодійне. Спочатку ми пробували переманити його всякими смаколиками в клітку, так як зараз холодна пора року і не бажано робити седацію для тварин. Але нам не вийшло це зробити, тому провели седацію і з подальшим проведенням реверсії наркозу. За його словами, їхатимуть в село Синевир Хуського району 360 кілометрів у негоду не менше 7 годин. Що клітка була така мала, то це так треба, каже ветеринар. Що більша клітка, тварина має місце розхитуватись і може себе травмувати. У Синевирі зараз мешкають 30 ведмедів, Балу буде 31-м і обов'язково приживеться, каже начальник реабілітаційного центру парку Синевир Ярослав Будзяк. В дальнішому випуститься на ділянку 12 гектарів лісу, де перебувають всі наші інші ведмеді. Там є напіввільні умови, 12 гектарів, є річка, лісовий масив, водоймище, тобто тварина вже буде проживати там, кормитися листвяним кормом, а все, що необхідне по раціону, це яблука, морква, хліб, овес, це вже все буде. Із його слів, ведмеді у парку живуть у напівприродних умовах і доживають до 40 років, тоді як в дикій природі їхній вік 30 років. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. 35 ведмедиків привезла поліцейським координаторка кімнати терапії іграшкою Антоніна Козак. Психологиня каже, іграшки адресовані дітям, потерпілим від домашнього насильства. До 16 днів проти насилля ми обрали, що іграшки повинні йти ще далі. І тепер вони стануть помічниками для дітей, які страждають від насильства або є свідками цього. Коли приїжджає поліція на такі виклики, дитина, по-перше, травмована, бо вона була у такій ситуації. І коли поліція зможе їй дати таку іграшку, яка трошки забере її тривожності, трохи може заспокоїти її стан. Тобто перше, що побачить дитина при появі поліції, це буде іграшка, яка стане її помічником. Інспекторка сектору протидії домашньому насильству Хмельницького районного управління поліції Аделіна Кирилюк говорить, ведмедик – це ще один з інструментів, який правоохоронці отримали для подальшої роботи з травмованими дітьми. І оцей такий інструмент в роботі буде нам допомагати відволікти дитину в перші хвилини, так, з розмови з нею. Вона може поділитися деякими речами, якими вона боїться, можливо, поділитися з батьками або навіть з поліцейськими. Майже кожного другий виклик ми можемо використовувати дану методику і запропонувати дітям щось приємне, щоб вони бачили не тільки насилля, не могли з кимось поділитися і мати свого друга. За словами начальника сектору протидії домашньому насильству Хмельницького районного управління поліції Олександра Сівка, така методика застосовується вперше. Раніше на виклики в сім'ї, де вчиняється насильство, правоохоронці брали з собою хіба що смаколики. У нас є і реагування на виклики, і є превентивна робота, попереджувальна робота. З іграшками раніше не приїжджали, це просто нове таке починання поки що на сьогоднішній день. Як заспокійливий ефект, як ефект якоїсь релаксації, як спосіб якимось чином відсторонитися, відволіктися від цих проблем, які є в сім'ї. Хмельницький став першим містом в Україні, де поліціанти їхатимуть на виклик з ведмедиками-помічниками, розповідає психологиня благодійного фонду «Рокада» Антоніна Козак. Ця акція розпочинається саме із міста Хмельницький, бо таких кімнат терапії іграшкою –
уже більше 50 в Україні і дуже багато за кордоном. На кожній іграшці навіть буде така емблемка, яка буде наче меседжем говорити дитині, що мені, я можу розділити з тобою цей біль, я можу тобі допомогти, я можу стати тим помічником. Навіть є така, такий значок, де написано, ми можемо плакати разом. Тобто дитина зможе передати свою тривожність іграшці. Вид медиків для хмельницьких правоохоронців надала Вікторія Назаревич, психологиня та засновниця волонтерського проєкту «Кімната терапії іграшкою». Наталія Паляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. На сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького репетиція казки про попелюшку. Балетмейстер Юрій Савон має два завдання. Він виконує роль принца та водночас відповідає за хореографію у виставі. Каже, казка має елементи мюзиклу. Кожна картина в нашій виставі супроводжується хореографічним таким окремим блоком, номером, який органічно випливає з події в таке місце дії, як мюзикл. Під кожного персонажа, під кожен характер ми підібрали такі неординарну, що і музику, так і рухи, і пластику. Про свого персонажа, принца, Юрій Савон каже, у виставі він комічний. Дитина ніяк не може вирости, він все робить шкоду, а мама потребує від нього якихось рішень і одруження, а йому тільки одні забавки, ігри в голові, і така метаморфоза з ним виходить, коли він зустрічає попелюшку. Він дійсно закохується в її таку простоту, в таку відвертість. Попелюшку грає артистка драми Катерина Власенко. Каже, її героїня вірить у диво. Є така фраза в нашій попелюшці, що кожен отримує те, чого вартий. В яких би умовах вона не знаходилася, героїня дуже вірить в добро, дуже вірить в чудо, дуже вірить в любов, саме тому воно з нею і стається. Головний режисер театру Старицького, постановник вистави Дмитро Гусаков розповідає, події їхньої попелюшки відбуваються у казковому королівстві Велика Британія. Тому у цій казці є елементи притаманні цій країні. Замість карети в нас велика телефонна будка червона, в якій попелюшка їдеть на бал. В нас є і класичний англійський автобус. Елементи візуальні – це і великий Біг Бен, це і знані якісь пам'ятки Великої Британії. Також ми використовуємо елементи музики англійської. У цій казці немає короля, додає Дмитро Гусаков. Ми вирішили зробити такий реверанс, це дань королеві Єлізаветі, і вона теж в нас дуже подібна до неї, тому це, власне кажучи, це ще один такий референс. Шукується господарка туфельки, загубленої під час королівського балу. Прем'єра казки про попелюшку відбудеться у День Святого Миколая 6 та 19 грудня о 18 годині. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини. Це наш інформаційний спротив. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.